Правозахисник Оюб Тітієв став лауреатом премії Пар'є імені Вацлава Гавела. Її вручають за захист прав людини. Оюб Тітієв – керівник правозахисного центру «Меморіал» в Чечні. Нині сам він за ґратами. Російські силовики затримали його в січні цього року, нібито за зберігання наркотиків. У «Меморіалі» звинувачення вважають сфабрикованими. Кажуть, поліцейські погрожували родичам Тітієва, аби схилити його до зізнання. У Чечні вже були випадки, коли опозиційних до влади журналістів та активістів звинувачували саме в зберіганні наркотиків. Належного медичного лікування і негайного звільнення Олега Сенцова вимагає від Росії Євросоюз. Про це йдеться в заяві речниці Європейської служби зовнішніх зв'язків Майї Косьянчич. За її словами, український бранець Кремля продемонстрував неймовірну мужність і рішучість протягом 145 днів голодування. Однак зараз його стан здоров'я погіршився до критичного. Стало відомо також, що російські тюремники вже планували годувати Сенцова примусово, а це за міжнародними нормами тортури. Олег Сенцов був ув'язнений за свою діяльність на Кримському півострові, проти незаконної анексії якого Росією він категорично виступає. Європейський Союз вважає цю справу порушенням міжнародного права та елементарних стандартів правосуддя. Окрім негайної медичної допомоги Олегу Сенцову, Євросоюз очікує і його звільнення разом із усіма незаконно затриманими українськими громадянами в Росії та на Кримському півострові.